Розвиток міста, за словами луцьких владців, процес досить тривалий та складний. Крім того, аби результат не змусив себе довго чекати, варто детально проаналізувати попередні показники та особливості реалізації планів і програм, чим ніби і займаються у Луцькій міськраді. Підрозділи Луцької міської ради фактично всі тривалий час збирали дані, що стосуються різних напрямків, галузей життєдіяльності нашого міста, починаючи від кількості ДТП і місць їх виникнення, закінчуючи доходами і видатками місцевого бюджету. Тобто проаналізовано було фактично все. До роботи над вдосконаленням усіх сфер міста залучили і фахівців-аналітиків. Олександр Ханін, кандидат фізико-математичних наук, розповів присутнім про труднощі та специфіку формування стратегічного плану розвитку міста на прикладі інших міст, зокрема Києва та Львова. Цілі стратегічні, з нашої точки зору, повинні бути вимірені. Їх можна в будь-який момент часу сказати про них, чи вони досягнуті, чи не досягнуті. Тоді це дійсно стратегічні цілі. От такої стратегії, на жаль, нам знайти не вдалося. Натомість лучани замість сухої статистики спостерігають сувору реальність. Комусь не подобається інфраструктура міста, а комусь і характер та психологічні особливості мешканців. Не вистачає. Можливо, якихось чистоти, певно. Зон чистоти, так? Да. Більше цивілізація. Більше цивілізація? Так. А то ніби велике село. Ніби велике село. Да. Розвиток людей на низькому рівні. Громадський транспорт – це міг би бути краще. Замість цих жовтих бутанів якісь сучасніші тролейбуси, які екологічно чисті. Чистіше місто могло б теж трішки бути. З парковками могло б теж бути покращення. З зоною відпочинку рекреаційною. Хоча я знаю, я принаймні чув, що в Луцьку зараз парк Лесі імені Лесі Українки зараз відновили. Я думаю, що це добре. Чи буде оприлюднена сьогодні інформація доброю основою для розробки стратегії, а головно, чи втілиться ця стратегія у практичні покращення життя лучан, будемо мати змогу пересвідчитись найближчими роками. Тетяна Нечепорук, Олександр Ваташчук, Сфера ТВ Луцьк.